Планета кіно. Це щось. Тату, познайомся з Маргарет. Дуже приємно, Маргарет. І мені теж, містере Янг. Так швидко біжить час. Так і є. Take a straight and stronger course to the corner of your life. Make the white queen run so fast. She hasn't got time to make you місце, де ми хочемо бути. Слухай, якщо хочеш, можеш лишитися тут на ніч. Я б лишилася тут на все життя. Це був наш дім. Ми жили тут. Тут і зараз.